Давайте новому разом скажу я, і ти, наша ялинка, яскраво світи. Один, два, три, ялиночко, світи! Піднімемо ручки всі догори, піднімемо, батьки, запаліть ваші ліхтарики на ваших телефонах, запаліть ваші ліхтарики, нехай це буде ліхтарик любові, ліхтарик надії, ліхтарики віри в наступний рік. Свято за кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має. Поверніться, хто біля вас, скажи, я люблю тебе! Я люблю тебе! Місто обійміть своїх батьків, своїх дітей, своїх друзів! Поділіться цією частинкою любові і радості. Я вас всіх люблю. Шановна вишнева громада, від щирого серця ми вітаємо вас з прийдешніми святами. З Різдвом Христовим та Новим Роком. Щиро, радо всіх вітаю. Діткам успіхів бажаю у навчанні. Поведінці, щоб отримали гостинці, щоб чемними були та здоровими росли на потіху мамам, татам, щастячка усім багато. Хай біда, той коронавірус минає боком. І з Різдвом, і з Новим Роком! Новим Роком! Новим Роком! Thank you.